Селям алейкум, хайрлах шамлар, витаю, меня зовут Гульсум Халилова, информационная служба АТР работает для вас. Следующие 40 минут в этой студии мы обсудим самые актуальные новости, которые появились в украинской и международной информационной повестке дня. Я рада представить гостя нашей студии, это народный депутат Украины, фракция «Слуга народа» Олексій Мовчан. Витаю вас. Доброго вечера. Начнем нашу беседу с заявления президента Украины Владимира Зеленского. Он пригласил друзей Украины принять участие в создании международной крымской платформы по деоккупации полуострова и призвал поддержать обновленную резолюцию относительно ситуации с правами человека на территории временно оккупированного Крыма. Об этом он заявил во время выступления на общих дебатах 75-й сессии Генеральной Ассамблеи ООН. И вот что он сказал. Користуючись нагодою, я хочу запросити наших друзів до участі у створенні міжнародної кримської платформи з метою спільних дій задля захисту прав кримчан та деокупації півострова. А також я закликаю підтримати оновлену резолюцію «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, Україна», яка буде винесена на розгляд Генеральної Асамблеї до кінця цього року. Также президент Украины в своем выступлении заявил, что механизмы Совета Безопасности Организации Объединенных Наций требуют совершенствования, чтобы ее члены, имеется в виду Россия, не злоупотребляли правом вето, одновременно нарушая суверенитет України. Впевнений, що у відновленні суверенітету та територіальної цілісності України, а з нею і авторитету міжнародного права, важливу роль має відігравати саме ООН. Для цього слід вдосконалювати існуючі механізми. Неприпустимо, коли суверенітет незалежної держави порушує один з постійних членів Ради безпеки ООН. Це остаточно доводить механізми зразка 1945 року, сьогодні працюють не до конца. Как вы считаете, какая это должна быть международная платформа по вопросу деоккупации полуострова? Ну, перша теза – це те, що вона має бути. Якою вона має бути, чи при ООН, чи то може бути інший формат. Але його вже пора би було створити. Якщо ми бачимо, що в ООН у нас не виходить, то з ООН не виходить, тому що там є Росія, яка ветує цю всю історію, то, звичайно, нам треба шукати іншу модель, іншу платформу. Як, наприклад, по Донбасу є нормандський формат, який там може десь неуспішний. Але питання це постійно, знаєте, на язику. Воно постійно в головах людей, світових лідерів. І питання Криму, воно так само має бути в головах світових лідерів. І в ті моменти, коли вони там будуть умовно там підписувати нові контракти про постачання газу чи нафти з Росії, чи там знімати, може, санкції і так далі. Тобто нехай постійно не забувають про те, що права людей порушуються, про те, що чиняться певні незаконні дії, незаконні, мається на увазі, по відношенню до міжнародного права на території окупованого Російською Федерацією Кримського півострова і так далі. Тобто це от така програма мінімум, яку ми можемо робити і маємо робити, і президент Зеленський саме тому про це і говорить, тому що ми будемо це робити. Ну вот вы сказали про нормандский формат. Как вы видите крымскую платформу? Тоже должны в ней принимать участие какое-то ограниченное количество стран, да? К примеру, нормандский формат, там Германия, Франция, Россия и Украина. Или же все-таки должен более широкий формат быть, учитывая, что Россия заявляла неоднократно, что она не хочет вообще обговаривать Крым на международной площадке? Я не впевнений, що мають бути переговори саме із Росією щодо цього. Ну, тобто, які переговори, да? Вони віджали територію іншої держави, суверенної держави. І кажуть, ми не хочемо про це говорити. Ну, це як мінімум нечесно і несправедливо. І тому навіщо включати цей суб'єкт в переговорний процес. Тобто, якщо вони не говорять, да? Тобто вони не відкриті до діалогу. Тому має бути платформа, завдяки якій можна буде
можна буде запровадити тиск на цього суб'єкта, який не говорить. Тобто, якщо ви, простими словами, якщо ви не цивілізована країна і ви не приймаєте міжнародне право і не приймаєте кордонів, існуючих кордонів в Європі, то окей, ми тоді вас за стіл переговорів кликати не будемо. І будемо говорити про те, що мають бути продовжені санкції проти вас, як проти варвара. Давайте подключим к нашей беседе Константина Батовского, директора агентства развития Приазовья. Он с нами сейчас на прямой связи. Пане Константине, витаю вас. Добрый вечер. Добрый вечер. Наивно было бы предполагать, что Российская Федерация бы согласилась участвовать в какой-либо международной платформе по деоккупации полуострова. Как вы считаете, что это должна быть за платформа и что должно входить в ее функции? Знаєте, насправді геополітичний фон зараз складається дуже добре. Насправді кількість антиросійських закликів вона зростає. І, на мою думку, нам спочатку треба заручитись підтримкою великих геополітичних гравців, таких як Великобританія, Сполучені Штати Америки, Франція або Німеччина. І вже потім, після того, як буде згода по такому формату, оголошувати о його створенні. Коли ми оголошуємо, що було б непогано нібито зробити таку платформу, це поки що лишається таким глазом вопіющого в пустелі. Тому я би дуже хотів, щоб спочатку ми все ж таки домовлялися дипломатично про такі кроки, а потім вже їх анонсували. Я впевнений, що після деяких подій в Білорусі, отруєння Навального, зараз є таке вікно можливостей для того, щоб запустити ці процеси. Угу. Ну а в ближайшей перспективе, как вы думаете, мы увидим создание такой платформы? Я не виключаю, що ця тема може з'явитися на порядку денному, знов-таки включно через благоприятний геополітичний контекст, якого не було минулі роки. Тобто зараз ми бачимо дійсно загострення в відносинах між Росією і Заходом, і маємо це використати на свою користь. А коли це буде зроблено, це важке питання, це майже неможливо сказати. Президент Украины Владимир Зеленский в своем выступлении сказал, что нужно реформировать Организацию Объединенных Наций, усовершенствовать Совет Безопасности, в том числе имея в виду, что там есть Российская Федерация, которая имеет право вето. Вот как вы считаете, это возможно? Можем ли мы увидеть в ближайшей перспективе реформирование Организации Объединенных Наций и лишение Российской Федерации там права вето? Знов-таки, на жаль, президент не оригінальний. Реформувати Раду безпеки ООН пропонують з першого дня існування Ради безпеки ООН. Бо цей принцип постійних членів, він вважається дійсно для сучасного світу. Цей принцип такий дуже дивний трошки. Тому що він з'явився як результат Другої світової війни, а з того часу вже багато чого змінилось. Мені здається, найбільш ефективною була б риторика президента, якщо б він закликав Організацію Об'єднаних Націй, саме Генеральну асамблею, тобто всі держави-члени ООН, об'єднати зусилля, щоб вирішити питання окупованих та невизначених територій в світі. Щоб він внес Крим і Донбас в цілу копілку подобного роду проблем, які в світі існують, і які є насправді причинами міжнародної небезпеки. Таких територій багато, і в міжнародній політиці Крим та Донбас мають бути в порядку денному. Тому, на мою думку, перед тим, як казати, що треба реформувати Раду безпеки, спочатку було б непогано все ж таки спробувати об'єднати зусилля саме навколо проблеми окупованих територій, невизначених держав, бо це насправді дуже-дуже велика проблема, яка знов-таки приходить, здебільшого приходиться на Росію та Китай. І цю проблему треба артикулювати. У нас було б значно більше друзів в світі, які б були згодні цей рух підтримати, ніж просто апелювати до Ради безпеки, яка, на жаль, не зміниться просто так водночас. І головне, це не саме оригінальна пропозиція. Тобто наш президент сказав, що воно має якось бути, але не запропонував механізм. Дякую вам.
Константин Дякую. Потоцький, директор агенції розвитку Приазов'я, був з нами на прямому зв'язку. Дуже дякую. Скажите, как, по-вашему, мы должны разговаривать с нашими западными партнерами, чтобы ныне действующие санкции в отношении Российской Федерации, они все же были ужесточены? Потому что в Крыму, как вы видите, репрессии продолжаются, однако санкции не ужесточаются. Ну, я вже сказав, да, що треба говорити з позиції загроз, да, для не тільки для нас, для України. Ну, тобто ми вже постраждали від цього. І ця історія, да, питання реінтеграції, деокупації, це може бути не один десяток років. Чому? Ну, тому що це ж в головах людей часто, да, здебільшого. І це треба артикулювати якраз з позиції того, що в серці Європи є така велика військова база, яка постійно там збільшується, вони постійно брязкають зброєю. От, а весь цивілізований світ такий сидить і дивиться на них. Тобто, ну, по суті, нічого з цим не роблячи. Знаєте, є такі інструменти, там, типу культурні, як там, не знаю, умовно, щороку ми там святкуємо там День перемоги, да? От умовно. І от це для того, щоб наступні покоління не забували про те, що було колись. Те саме, от такий якийсь захід має бути регулярним для всіх світових лідерів. Неважливо, що у них там відбувається в внутрішній політиці, там Трамп, Байден, там не знаю, хто завгодно прийде до влади, вони постійно мають знати, що питання Криму – це питання безпеки їх там, їх спокійного сну, там на Заходе, да, спокойного сну их выборцев, ну и так далее. Но мы же видим, если посмотреть на западный мир, что когда встает вопрос выбора между экономических выгод и гуманитарных ценностей, зачастую выбирают, к сожалению, экономические выгоды. Как мы можем влиять на эту ситуацию, как Украина, имея в своей стране внутри пятую колонну и, к сожалению, не имея четкой информационной стратегии? Це дипломатична битва. Да? Тобто ми маємо взяти на щит це питання і бігти на всіх переговорах із нашими західними партнерами, продовжувати говорити про Крим. Ну, тобто про Донбас ми говоримо постійно, да? Про Крим може, ну, мені здається, що говорять менше, тому що, ну, як мінімум, там не вбивають людей зараз на кордоні, немає активної фази війни і так далі. От. Але це питання не менш важливе. Тому Донбас, Крим беремо на щит і йдемо в світ, да? І постійно про це говоримо. І це має працювати через от, вплив на мізки світових лідерів. Да? Коли якщо ти не говориш про проблему, то може здаватися так, що її немає. От. Оце от є інструмент, яким ми маємо користуватися. Знаєте, простий, але робочий. Ну, это и в ваших руках, как у представителя власти, вы же законодатель, вы можете тоже поднимать постоянно тему Крыма, принимать законы по Крыму, по агрессии Российской Федерации. Вам же нічого не мішає? Ну, дивіться, агресію Російської Федерації ніхто не відкидає. Президент якраз от це і робить. Да? Ми законодавці, але ми більше про внутрішню політику. Все-таки ми маємо інструменти такі, як там парламентська дипломатія, яка так само працює там в ПАРЕ і так далі. От. Але зараз через карантин парламентська дипломатія трошки обмежена, лише вона існує, присутня лише ключовими майданчиками, да, там НАТО, ООН, ПАРЕ і ще кілька. От, всі інші зараз поки що закриті для того, щоб ми цю історію артикулювали. Але президент все робить правильно. Тобто це той посил, який він дав не лише світу сьогодні, да, а й нам про те, що там командо, ми там українці, мы про Крым ни в якому разі не забуваємо, идемо и відвоюємо. А вот мне интересна ваша точка зрения. Как вы считаете, почему бы на законодательном уровне, в правовой плоскости уже не определиться, да, и не назвать вещи своими именами? Войну войной, оккупацию оккупацией. Может, на законодательном уровне до сих пор войну войной не називаємо? Війну війною не називаємо, а от окупацію, як на мене, то ми визнаємо. Конечно, да. На законодавчому рівні.
А війну на Донбасі, вона називається там бойові дії і так далі. Чесно, у мене зараз немає відповіді. Тобто, вірогідніше за все, це може бути пов'язане із певними дипломатичними умовами. Да? Тобто, якщо ми зараз прямо там називаємо з законом війну війною, то, можливо, вона у нас і почнеться як війна. Да? Ну, вона у нас і так війна і в йде. більш жорстокій фазі. Тобто, я припускаю, да? Тому що детально це питання не вивчав. Тобто це чи краще, давайте так, краще там поганий мір, ніж хороша війна. Да? Тобто на війні будуть вмирати люди. Ну, у нас і так умирають люди. Да, дивіться, але ми там, сьогодні у нас є режим там затиш'я, да? Тишини. Да. Там його іноді переривають, але це не суттєво. Да? Тобто у нас все одно люди не гинуть, там вже якісь 1,5 місяці. Да? Тобто це є яке-не-яке, але досягнення за 5 років. І тому ця історія, вона є важкою для прийняття рішення політиками. Ну, тобто, хочеш ти, щоб твої люди вмирали? Я не хочу, наприклад, да? Але я хочу, щоб Україна була Україною повноцінною, зі своєю територією, суверенною, і тут не було цих сусідів, які трошки не туди зайшли, да? Тобто, умовно. І це те, що я хочу. Я хочу вигнати агрессора из краины. Про Донбасс поговорим чуть позже. Я хочу про воду поговорить с вами. Вы знаете, в Крыму критическая ситуация с водой. Прекратив водоснабжение в оккупированной России Крым через Северокрымский канал, Украина не перекрывала русло реки Днепр. Об этом заявил постоянный представитель президента в Автономной Республике Крым Антон Кореневич на своей странице в Facebook. Вот что он написал. Україна перекрила не русло річки Дніпро, а перекрила штучну технологічну споруду, канал, яка знаходиться на території України під юрисдикцією України і фінансується з державного бюджету України. На це Україна має повне право. Жодна інша держава не має права розпоряджатися каналом. Це українська споруда, і тільки Україна може визначати, яким чином її використовувати. Напомню, ранее псевдоспикер оккупационного парламента Крыма Владимир Константинов заявил, что вода, которая подавалась на полуостров до аннексии по Северокрымскому каналу, не принадлежит Украине. Ну а сегодня он вовсе заявил, точнее попытался сформулировать, что якобы Крым предъявит Украине какие-то триллионы долларов. Давайте послушаем этот спич. Уважаемые господа украинцы, вернее не украинцы как народ, а власти, которые незаконным преступным способом добрались до этой. Триллионы долларов Крым вам предъявит, триллионы долларов за то, что вы сделали с нашей республикой за последние годы и что делали все 25 лет, находясь у власти. Такая вот истерика в Крыму. Вот мы услышали с уст Константинова, что якобы Крым предъявит Украине там триллионы долларов. Что это? Це, дивіться, це фарс. Да? Що вони можуть ще сказати? Тобто там є якийсь окупаційний парламент, да, де вони видають, що вони легітимні і, значить, мають же вони щось говорити з трибуни. От якось пояснювати. Ну, как вам видится вот эта ситуация с водой сегодня в Крыму? Вы знаете, что там реально сложная ситуация. Сейчас люди в Бахчисарайском и Симферопольском районе воду видят всего лишь утром 2 часа, вечером 2 часа. Какая наша позиция должна быть? Дивіться, позиція дуже проста. Допоки Російська Федерація з тої території не прибереться, то українська вода буде залишатися в Україні. Тобто не для годування військових частин, там, да, напування їх, або там промисловості, да, яка там працює якось. Тобто, і вони думали, Крим – це є географічно така територія, в якій небагато, яка
в якій немає багато води, особливо на півночі його. Да? Тобто, коли Крим почав розвиватися після того, як все-таки туди там побудували там при Радянському Союзі цю систему постачання і ці Північно-Кримський канал. Ну і власне вони думали, що вони відіжмуть, да, відріжуть частину території, а вода і далі буде сама собі текти. Ну ні, так не буває. Но там при рациональном использовании воды, которая есть в Крыму, ее будет достаточно для местного населения. Однако мы видим, что воду-то используют нерационально, потому что, во-первых, туда завезли много людей, а во-вторых, милитаризировали Крым, и много военных баз приходится обеспечивать еще водой. Абсолютно, да. Тому, власне, з точки зору навіть безпеки для України правильно робити те, що робиться. Да. Тобто А вы у себя на фракции обсуждали этот вопрос? Ні, ми не обговорювали, ну, але в принципі фракція поділяє цю позицію. Звичайно, Я почему спрашиваю, у вас же с фракцией, вы же знаете, некоторые ваши однопартийцы высказывались, что нужно воду подавать. Це фракція велика. От, є однопартійці, які так вважають, і в принципі це зріз суспільства, насправді, от всі ми там, да, є різні погляди. Я розумію позицію тих колег, які підтримують подачу води в Крим, тому що це там з одного боку, да, може вони сподіваються там на якесь вирішення там ситуації, може там, якщо дати воду в Крим, то може на Донбасі менше стріляти перестануть, але ж цього ніхто не обіцяв. Тобто це лише, це живе лише в головах окремих людей, моїх однопартійців. От. Інше питання – це гуманітарне питання, яке особисто для мене, да, воно важливе, тому що як-не-як там живуть українці. Тобто я говорю, да, про якби я підтримував подачу води. От. На ваша позиція? Моя позиція, я вважаю, що все правильно. Тому що є анексія, да, тобто є варварський підхід, який використала Росія по відношенню до України як держави. Є Північно-Кримський канал, це державне підприємство взагалі, тобто от, українське державне підприємство. Яка вода в Крим? Ну, тобто, як? Але, дивіться, я хочу сказати, да, що важливість питання гуманітарного, да, воно не відпадає. І тому деякі колеги і говорять про те, що треба подавати, тому що умовно, там вода є основним засобом для існування людини і Ви так зараз далі. оправдуєте своїх колег, чи мені так кажеться? Дивіться, я говорю про те, що можуть бути різні позиції, і не завжди тому, що там от хтось сподівається, що хтось хоче підіграти Росії, а тому, що люди реально думають, тобто вони реально вірять в те, що треба давати воду, тому що людям там дітям умовно треба митися регулярно, да, або пити воду, а якщо вони там нерегулярно миються, то вони більше хворіють. Це ж от такий може бути аргумент. Тому от я свою позицию сказал, але можуть бути и такие. Давайте перейдем на Донбасс. Президент Зеленский рассказал, какие должны быть следующие шаги для урегулирования ситуации на Донбассе. Об этом он заявил на Генеральной ассамблее ООН. Предлагаю послушать. Наступними кроками на цьому шляху мають стати виведення незаконних збройних формувань і озброєнь з окупованих територій, повернення контролю над державним кордоном і, врешті-решт, відновлення територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Тем временем председатель Верховной Рады Украины Дмитрий Разумков во время интервью одному из украинских телеканалов отметил, что пока нет возможности организовать избирательный процесс на временно оккупированных территориях. Вот что он сказал. Ми не можемо провести саме вибори, тому що вибори – це сукупність багатьох аспектів. Це і вільний доступ, це і свобода слова, це і можливість обирати та бути обраним, можливість агітувати. І вибори – це завжди демократичний процес, а не призначення тих чи інших особистостей на обрані посади. Также сегодня президент Украины Владимир Зеленский на совместном брифинге с президентом Словакии Зузаной Чапутовой заявил, что Украина не поддастся шантажу со стороны Российской Федерации.
Україна не йде на шантаж. Це бачать усі – і Європа, і Росія. Але ми знаходимо сьогодні баланс для засідань тристоронньої контактної групи у Мінську. Баланс виважений і в політиці, і в засіданнях ТКГ, і в діалозі з Російською Федерацією, суб'єктом Мінського процесу. Він крихкий і нестабільний, але ми робимо усе, щоб цей діалог був, щоб був результат. Ну, смотрите, президент Украины говорит, что на шантаж России Украина не поддастся. Дмитрий Разумков говорит о том, что местные выборы на оккупированных территориях пройти не могут, и возможности там организовать это невозможно. Но при этом представители трехсторонней контактной группы в Минске говорят, что предлагают парламенту, именно вам, принять некое мудрое решение, проголосовать за изменение постановления Верховной Рады о местных выборах. Как бы вы объяснили вот эту парадоксальность? Ну, по-перше, я вважаю, що це не в їх компетенції, да? Не в компетенціях ТКГ представників радити щось парламенту. Извините, вот к нам сейчас подключился Борислав Береза. Давайте мы его подключим, народный депутат Украины 8-го созыва. Он с нами на прямой связи. Борислав, витаю вас. Витаю вас. Ну что ж, сегодня президент Владимир Зеленский в Словакии на брифинге с президентом Словакии сказал, что Украина не поддастся на шантаж со стороны Российской Федерации, но тем временем мы видим, что представители трехсторонней контактной группы призывают парламент принимать некое мудрое решение, а именно изменение постановления о местных выборах. Как это объяснить? Это объяснить уже это и нашим, и вашим. Попытка играть одновременно на два фланга перед выборами. Попытка объединить разные электораты на возле себя. Президент говорит одно, контактная группа другое, но в том-то и дело, что у Зеленского абсолютно разнополярный электорат. Одни хотят обняться с Россией, другие четко видят в России врага. Соответственно, попытка заигрывания с тем и другим. Опубликованное исследование компании «Рейтинг», они сообщили о том, что у «Слуг народа» уже 15%, а еще 9 сентября было в районе 25%. Еще пару скандалов и громких заявлений будет ниже 10%. Поэтому Зеленский озаботился сейчас и с любой идеей, которая может, если не замедлить падение, то как минимум его притормозить в двух финальных вариантах. Кроме того, надо еще одну вещь говорить. Зеленский сейчас то, что хотят слышать достаточно большое количество людей. Он традиционно ориентируется на рейтинги, традиционно ориентируется на запросы общества. Поэтому он будет озвучивать это. А трехсторонняя контактная группа озвучивает то, что им говорят больше президента. Если бы они имели свое личное мнение, то они бы не работали в трехсторонней контактной группе. А так они являются людьми, отобранные президентом и офисом президента, соответственно, и озвучивают они то, что им говорят. Как вы думаете, увидит ли зал измененное постановление Верховной Рады о местных выборах? Вы знаете, здесь как в том анекдоте. Можно ли на улице встретить динозавра? 50 на 50. Либо можно встретить, либо нельзя. Здесь то же самое. В случае, если такое будет принято и в зал внесут его, то это как минимум отодвинет выборы на 90 дней, потому что решение можно применять и публиковать только за 90 дней до начала выборов. Поэтому я сомневаюсь все-таки, что оно может. Хотя безумные шаги со стороны «Слуг народа» и офиса президента наблюдали один раз. Поэтому посмотрим, что будет. В любом случае, заигрывание с Россией уменьшается. Это хороший момент. Потому что, скорее всего, Зеленский уже начинает осознавать, что Путин просто играет с ним, как с очередной своей игрушкой. На встречу он ему не пойдет. Ему перемирие и изменение ситуации с Украиной не нужны. Наоборот, деструктивная позиция Путина показывает, что дестабилизация и смута в Украине как раз это то, чего он хочет. Поэтому в ближайшее время, думаю, президентскому надо для себя понять. Либо он взрослеет и четко осознает, что Путин является врагом Украины и точно не другом Зеленского, либо он и дальше будет играть в поддавки с Путиным и в итоге проиграет окончательно. Спасибо вам, дуже дякую. Борислав Береза, народный депутат Украины 8-го созыва, был с нами на прямой связи. Что скажете? Так, я скажу, що значить, там
по цьому, що ТКГ робить. Вони там звернулися, зробили заяву якусь, звернулися до комітету. Комітет, Фокін приходив на комітет, чи Кравчук, ну, але це, в принципі, не важливо. Комітет не пішов на зустріч, але була зареєстрована постанова одним із народних депутатів для того, щоб змінити... Олександра Качури. Да, для того, щоб змінити цю історію, тобто, щоб там якось піти на зустріч переговорам, і там навіть проговорювали те, що це може бути причиною для там нового обміну полоненими і так далі. Але ця постанова не була підтримана фракцією. Тобто ми ми обговорювали на фракції, дискусія була дуже... А ви бачили це постановлення? Да, воно там різниця невелика, тобто там... Как небольшая разница? Постанова, сам законопроект невеликий, да? Тобто, точніше, постанова. Да. І зміни невеликі, але вони ключові, дуже серйозні. Ну, там вот 4 пункт, Да, о котором идет 4 речь, пункт, в постановлении, которое приняла Верховная Рада Украины 15 июля, четко говорится, кто является агрессором, кто финансирует, кто поддерживает боевиков на Донбассе. Так. А в проекте постановления Александра Качуры нет ни слова про Российскую Федерацию, нет ни слова про агрессию Российской Федерации и про то, кто финансирует, кто контролирует и поддерживает там боевиков. Так, окей. Ну, то есть это нормально, Ні, по-вашему? по суті, я з вами згоден. По суті, вони принципово різні, але я мав на увазі, що там постанова невеличка, да? Тобто сам документ. Ну да, но мне тобто, интересна ваша позиция по поводу, вот почему, по-вашему, ваш однопартиец выкинул ключевые моменты, которые определяють статус Росії як окупанта. Ну, дивіться, тобто я не можу говорити за нього, там, які у нього були мотиви, і це, ну, тобто це там є певний переговорний процес, можливо, там він хотів спробувати, можливо, там вплинути на парламент, ну, мається на увазі, зареєструвавши цю постанову проєкту, і сподівався, що щось вийде, але позиція дуже жорстка була на фракції, тому що ці речі, про які ви зараз сказали, там і відношення до Росії, і там питання в принципі проведення порядок дій. Порядку дій, воно не сприймається більшістю народних депутатів, навіть тими, по яких я там раніше думав, що вони мають таку собі нейтральну позицію, по цьому питанню, я там не буду коментувати питання там Донбасу чи чогось іще. Навіть деякі з них встали і сказали ні. Тому це було цікаво, і можна, нашим опонентам можна розслабитися. Ніяких постанов Верховна Рада приймати не буде. По Донбасу, я маю на увазі, і по виборам. Леонид Кравчук говорил о том, что Россия блокирует сейчас переговорные процессы из-за этого постановления. Как вы считаете, что может вывести сегодня Минск из стагнации? Я думаю, що треба чекати нормандської зустрічі, або іншого її там формату. А що це нормандська зустріч? Дивіться, вони нас поставили у цю вілку, так би мовити. Ми в ній знаходимося, але, по-перше, там вибори мають вже пройти, по-друге, можна шукати інших варіантів, які з неї вийти. Я, чесно кажучи, думаю, що у ТКГ, у її представників є там краще розуміння по цьому, як з цієї вилки виходити. І власне, тобто варіантів небагато. Але де прописано, що ми маємо в цій постанові саме постанову Верховної Ради про проведення виборів викладати саме в тій редакції, яка там пропонована Качурою. Тобто це там спробували. Можна ще 5 постанов умовно зареєструвати, і вони можуть бути іншими. І якось там цю історію викрутити. Це як варіант. Тобто але я би, чесно кажучи, не чіпав би, в принципі, тому що зараз це буде резонанс. Там одні скажуть, що ви там граєте на руку Путіну і так далі. Тобто краще... Заговорили, вже резонанс. Але воно і немає, цієї постанови. Тобто вона могла бути винесена минулого пленарного тижня в зал, але її не виносили, тому що фракція не пройшла.
по ній. Ваши коллеги из других фракций инициировали сбор подписей и обращение к президенту Владимиру Зеленскому за отставку заместителя главы делегации ТКГ Витольда Фокина. И на сайте президента также зарегистрирована петиция, она уже сегодня набрала более 20 тысяч подписей. Для того, чтобы президент ее рассмотрел, нужно 25, если я не ошибаюсь. А что вы думаете относительно Витольда Фокина, его высказываний о повстанцах, об широкой амнистии и так далі? Дивіться, я особисто вважаю, що це є його особиста позиція, да, там, по тих чи інших питаннях по Донбасу, по амністії, повстанцях. Тобто це не позиція ТКГ і не позиція держави Україна. Раз. І з приводу його компетенцій. Я не можу, я особисто з ним не знайомий, але є питання. Да? Тобто, от коли не лише колеги з інших фракцій, але й з нашої фракції збирають підписи. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, я не бачив підписного листа, але, може б, я підписав, чесно. Але при цьому я вважаю, що кожен має певну свою функцію, да? Тобто от місію на тій чи іншій посаді. От він має свою місію виконати, тобто разом із Кравчуком. Ми розуміємо, що це все історія там тимчасова, да? Але я все-таки сподіваюся, що люди, що вони таки там дотиснуть там умовно там про обмін полоненими питання, або там про там, не знаю, продовження режиму тиші і так далі. Тобто це все те, щось потрібно сьогодні. А загалом, да, є питання до його компетенції. А вы как считаете, с Путиным можно договориться о мире? Я думаю, що навряд чи можна. Але шляхом... дивіться, Тогда на что рассчитывает Зеленский? ми говоримо про... Ми ж не один на один з ним говоримо. Да? Для того існує той нормандський формат. Є жахливі мінські угоди, які так само загнали нас в певний тупік, да, в якому ми знаходимося, де прописані ті вибори, а потім звільнення і повернення кордонів. Тобто і ми не дуже повільно просуваємося. Але ми маємо серйозних союзників. І це не треба забувати. І це важливіше, мабуть, ніж ті мінські угоди, які підписав Порошенко. Тобто ми маємо постійне розуміння у наших західних партнерів про те, що Путін є загрозою, і він є загрозою, в принципі, цивілізованому світу, да, західному всьому. Тому там потрібно продовжувати санкції, але при цьому потрібно там продовжувати певний діалог із сильними друзями, да, які з нами, які є. Германия и Франция. Так. Дуже дякую вам. Олексій Мовчан, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був гостем нашей студии. Но я с вами вынуждена на сегодня попрощаться. Но вы не отключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским телеканалом АТР. Буквально через 5 минут эфир продолжает программа «Прайм Муждабаев». Смотрите, не отключайтесь. Коршкевич. Как и многие его сверстники, крымские татары, чья судьба совпала с периодом жизни в спецпоселениях, он рано начал